Шановні глядачі, в попередніх наших програмах ми розповідали вам про ситуацію з дітьми-сиротами в Україні, яка склалася під час карантину, і як в цій справі допомагає канадська фундація Canada Ukraine Foundation. А сьогодні я хочу познайомити вас із керівником благодійного фонду, який відстоює права дітей в Україні, Мартою Левченко. Цей фонд називається «Я – майбутнє України». Добрий день, пані Левченко. Доброго дня, вітаю всіх. Розкажіть нам, будь ласка, трішки про себе. Мене звати Марта, так, в принципі, по імені всі в Україні, ті, кому потрібна допомога, вони, власне, і звертаються. Я є засновницею міста Добра в Україні. Це місце, кризовий центр, який надає притулок матерям з дітьми, які опинилися на вулиці, чи які потерпають від домашнього насилля, чи які не мають куди піти з дітьми, або дуже часто в Україні дітей відбирають з сімей, від мам, якщо немає належних умов. Це можуть бути побутові умови, дім, світло в домі, чи мати не може собі дати ради, знайти роботу. Часто це стосується випускниць інтернатів, яких немає рідних, яких ніхто не міг навчити. Також наш фонд відстоює права дітей з малозабезпечених родин. В Україні їх називають сім'ї СЖО, складні життєві обставини. Часто ці діти втрачають право на якісну освіту, на якісну медицину, навіть іноді просто на елементарну медицину. Їх не хочуть бачити в садочках, тому що мама не може здати кошти на ремонт чи на штори, як говорять. Взагалі суспільство не хоче бачити їх часто в своєму оточенні. І ці люди не знають, куди йти, хто може надати їм підтримку, хто може надати часто юридичну підтримку. Часто вони елементарно не знають своїх прав. І діти, хоча Україна вже 30 років, як підписала конвенцію ООН про права дітей, недавно було виставлено рейтинг дотримання прав дітей у світі, і Україна аж на 91-му місці. І насправді це дуже прикро, і найчастіше це стосується найбільш вразливих таких категорій дітей, це діти саме з бідних родин. Власне, це робить наш фонд, ми намагаємось не допустити потрапляння дитини до дитячого будинку, до інтернату, ми намагаємося навчити дати можливість бідним сім'ям виживати в своїй громаді, акумульовувати силу в громаді, в ОТГ, в районі, аби в селах люди підтримували такі, в містах підтримували такі сім'ї, не засуджували, як ми кажемо, набагато легше підставити плече, аніж ногу. Власне, цим ми займаємося, до цього ми закликаємо, і це місія нашої діяльності. Я розумію, що ви свою діяльність вже почали в 2008 році. То я б хотіла трошки більше почути, як ви це починали і звідки у вас такий поклик? Знаєте, це не почалося якось в один час, в одну секунду. Ти вирішив допомагати, займатися благодійністю професійно, вирішувати якусь проблему. Це якось супроводжувало мене особисто з маличку. Спочатку ти допомагаєш тваринам, потім ти допомагаєш оточенню. В студентські роки я вже була волонтером в YMCA, ми багато їздили по світу, і до Англії, до Чехії. Я вже мала нагоду дуже багато бачити професійну благодійність, розуміти, що професійна благодійність повинна вирішувати якусь конкретну проблему, змінити якесь відношення, оточення до чогось, вирішити щось конкретне. Потім наша група, така ініціативна, молоді, ми почали їздити по селам, допомагати бідним родинам, але побачили, що ті речі, які ми відвозили, чи продукти з'їдалися, речі сходжувалися, а проблема залишалася в сім'ї. Сім'я як була бідною, так і залишалася бідною. Тоді ми зрозуміли, що необхідно підходити комплексно до цієї проблеми, аби її вирішити. Тому що ми побачили, що випускниці інтернатів не вміють готувати їжу не тому, що вона погана мама, а тому, що її ніхто не навчив, тому що в інтернатах дають все готове, за дітьми перуть, миють посуд, готують їжу. І коли вони виходять в світ,
ці випускники, ці мами, тепер які до нас потрапляють, вони не знають, що мають робити своїми дітьми. Вони не вміють віддавати їм елементарну любов, бо самі ніколи тої любові не мали. Вони не вміють доглядати за своїм домом, тому що в інтернатах є прибиральниці, кухарі, ті, хто робив це за них. І, на жаль, наше суспільство, бачачи дитину в інтернаті, в дитбудинку в Україні, часто несуть туди цукерки, подарунки, особливо на Миколая. Але як тільки дитина стає випускником, то вона потрапляє, знаєте, в такий дорослий, дуже жорстокий світ, де їй вже ніхто не несе цукерку чи іграшку, ніхто не хоче з нею фотографуватися з цією дитиною. А вона до цього звикла. Вона звикла жити, отримувати, бачити добрих дядь і тьоть, які обов'язково принесуть цю цукерку. А тепер їх засуджують, їх не хочуть бачити в своїх селах, в громадах. Ви знаєте, от більшість, ми бачимо, що свекрухи не хочуть такої невістки без роду, без батьків, випускниці інтернатів. Тобто їх суспільство насправді готове підтримувати десь там в закритому просторі, в інтернаті, в дитбудинку, але не готові підтримувати і ставати їм такою от рятівною ланкою, коли вони покидають цей дитячий будинок, коли вони виходять в дорослий світ. Тоді ми вирішили, що потрібно щось з цим робити, і створилася така ідея стаціонару, коли ми вирішили, що ми будемо вчити наших матусь готувати їсти елементарно, варити гречку, доглядати за дитиною. І ми побачили, що багато мам навіть не розуміються на годиннику, яка година, що погодувати немовлят, ти повинен розуміти 2-3 години відстані. І ці мами не годують немовлят не тому, що вони погані, тому що вони не розуміються на годиннику. Вони не дають ліки не тому, що вони погані, що вони не вміють читати, писати, закінчивши, маючи освіту 9 класів. Ми побачили, що воно дійсно потрібно, тому що державі набагато легше відібрати дитину, аніж допомогти мамі, сім'ї стати успішною і зберегти цю дитину в сім'ї. Тоді ми були першими, коли ми це розпочинали, тому що нашому кризовому центру вже 3 роки, 3,5 роки, ми маємо 211 випускниць. Це успішні мами, які отримали освіту. Це не просто притулок, це центр розвитку мами, навіть такий в стаціонарі, де мама працює з психологом, з педагогом, з соціальним педагогом, з педіатром, який вчить доглядати за її дитину, де мама малює плани свого майбутнього, чого вона хоче досягти, яку освіту їй потрібно отримати, чи які курси завершити. І мама стає випускницею, коли в неї є своя робота, дім, вона є успішною. І ви знаєте, дуже чудово живуть зараз наші випускниці, коли ми зустрічаємося. Дітки вже повиростали, ті, які в нас були. І ми побачили, що воно надзвичайно потрібна от саме така модель. Тому що немає нічого кращого для дитини, ніж зростати поруч з мамою, в сім'ї. Коли дитина бачить модель сім'ї. Коли дитина має можливість отримувати освіту якісно, а не куди вирішить директор інтернату, де недобір, якесь ПТУ. Тому що діти талановиті однаково, як в заможних сім'ях, так і в бідних сім'ях. Діти хочуть бути щасливими одинаково, як в заможних, так і в бідних. Їм потрібна мама. І вони завжди, от нещодавно знайшли дитину на вулиці, і, знаєте, вона не відпускала з рук мамині речі. Дитині надзвичайно потрібна мама. Тому що дитина не може нормально розвиватися, знаєте, як в стаді, де 80-150 дітей, вони живуть в казармах. Дитині потрібно відчуття, що її люблять, відчуття, що її обіймають, відчуття, що вона комусь потрібна. Дитина має бачити маму поруч з собою і розуміти, що це нормально сім'я, а не нормально жити в якихось, знаєте, я називаю це казармами інтернат, тому що це схоже як на якусь тюрму, тільки в тюрму попадають злочинці, які вчинюють злочин, а в інтернат діти потрапляють тільки тому, що не допомогли їхній мамі. В Україні 99% дітей, які ростуть, живуть, виховуються в інтернаті, це діти, в яких є батьки, в яких є мама, але які не можуть з тих чи інших причин виконувати свої функції. Набагато легше допомогти мамі зробити піч в домі, щоб зимою було тепло, аніж віддати дитину до інтернату, де вона буде жити без мами. А це, ну, дійсно прямі речі, які ми робимо. От зробили піч, повернули дитину.
дитину, сім'ю. Ну, це ж, здається, це так елементарно для громади. Ось ця піч, яка вартує там 2-3 тисячі гривнів, а це ціна майбутнього цілої поламаної долі дитини. Тому от, ну, от саме це зараз так зійшлося, що це є основною місією. Ми намагаємося, ми даємо стипендії дітям з інтернатів, аби вони поступали і отримували вищу освіту в Києво-Могилянській академії, в КПІ. Талановиті діти, які варті більшого, аніж може їм запропонувати система загальна. Тобто на це мають шанс діти сімей, але цього позбавлені, як говорять, державні загальні діти, нічиї діти. Ось така ситуація, на жаль. Пані Левченко, а яким чином ці матері чи ці попадають у ваш кризовий центр? І звідки? Чи це зі всієї України, чи це з області? Я розумію, що ваше місто добра знаходиться в Чернівцях, в Україні. Так. Матері в нас одразу, от перші мами, вони вже були з Харківської області, з Кіровоградської, дуже багато з Одеської області. Це вся Україна, і навіть в нас двічі жили мами з Африки, які також потрапили до України. Ми співпрацюємо з багатьма службами у справах дітей по Україні, які направляють до нас мам. Тому що навіть якщо є державні центри, і жінка не має прописки, документів, жодної допомоги їй не нададуть. Тому що є бюрократія ось ця документальна. Це прикро, тому що не бачать людини, а бачать тільки ось ці папірці. І 90% мам, які потрапляють до нас, це люди, які навіть паспорта не мають, які не мають жодних документів. І нам доводиться виконувати функцію держави, виробляти їм документи, добиватися для них відповідних виплат. Хоча хотілося б, щоб це робила держава, щоб вони допомагали їм в цьому. А іноді через одну фотокартку, на яку мами немає коштів, аби вклеїти 25 років, документ як паспорт стає недійсним. Мама народжує дитину, відповідно, без паспорта вона не може її зареєструвати, взяти дитині свідоцтво про народження. І так дитина може жити десятки років, її просто не бачить держава. Це невидимі діти, які от просто, бо мама не має грошей на фотокартку. Це колосальна проблема, яку не готові ще в нас бачити. А наскільки ви намагаєтеся працювати з державними установами і яку ви допомогу від них отримуєте взагалі? Я б сказала, чим ми допомагаємо державі, а не держава допомагає нам. Тому що ми допомоги від держави за всю нашу діяльність не отримали жодної копійки, якщо ми говоримо про кошти. Навіть для будівництва міста добра нам не виділили тієї землі. Ми знову ж таки збирали донейти, діти малювали хатинки, мами шили ляльки, ми їх продавали. І таким чином ми купили землю, на якій ми зараз будуємо вже наше місто добра. Більше того, ми виконуємо функції держави, тому що ми соціалізовуємо, надаємо притулок, надаємо освіту, забираємо людей з вулиці. Зараз при коронавірусі багато державних центрів просто не приймають людей з вулиці, людей, які в біді. Ми за власні кошти закуповуємо тести, робимо ці тести людям з вулиці, аби вони могли отримати в нас притулок. Знову ж таки, ми наповнюємо лікарні необхідним медобладнанням. Ми добиваємося освіти для дітей, хоча, здається, в цьому також мав би бути, ну, функція і цікавість держави. Тому, але з іншої сторони, я завжди кажу, що кожен з нас і є держава. І ми маємо робити все, що ми можемо, на що в нас є сила, бажання і можливість. Тому от, якщо взяти з тієї сторони, що кожен з нас держава, то ми повинні піклуватися один про одного. Якщо сьогодні ми можемо допомогти комусь, ми маємо зробити 110%, аби бути впевненими, що для цієї дитини, для цієї сім'ї, для цієї родини ми зробили максимум. Пані Марто, скажіть, будь ласка, я розумію, що основною складовою чи одною з основних складових вашої роботи, організації є, власне, створення цього міста добра. То розкажіть, будь ласка, на якій стадії ваша праця над цим містом і як можна вам допомогти і чим можна допомогти спільноті взагалі українській з діаспори? Вже 3 роки ми орендуємо будівлю і щомісяця ми змушені платити орендну плату. Цю орендну плату ми також збираємо з донейтів і побачили, що, на жаль, наш господар, він завжди піднімав
ціну. Зараз вона вдвічі більша, ніж коли ми заселилися. А ще є така проблема, що будь-якого дня господар вирішить продати будівлю, яку ми орендуємо, і ми просто з дітьми опинимося на вулиці. Тоді прийшла така ідея розпочати своє будівництво, аби місто добра могло бути завжди, не залежало від якихось фінансових питань, аби навіть коли нас не буде, щоб кожен бідний, хто в біді, хто на вулиці, аби кожна дитина могла мати прихисток, незалежно від її національності, наявності документів і всієї бюрократії. До нас мами потрапляють абсолютно без речей, без нічого. Тобто ми забезпечуємо потрібно і для наших матусь, і в місті добра. Зараз ми завершуємо будівництво на 2000 квадратних метрів, де зможе проживати майже 80 людей. Вже готова кухня, всі комунікації, ми на завершальному етапі, потрібні меблі, потрібна сантехніка, потрібно текстиль, подушки, ковдри, от все, що потрібно для вашого дому, все потрібно для нашого міста добра. Іграшки, також наше місто добра, воно буде інклюзивним, тому що в нас зараз є багато хворих дітей, які на апараті дихання лежать в нас, і якби не місто добра, цих дітей, чесно, ну, їх вже б не було, тому що вони опинилися в дитячому притулку, в інтернатах, і вони б не мали тієї любові. І навіть наш Стасик, який лежить на апараті, він не бачить, він сам не дихає, він лежить, але щодня його, ви б бачили, як його обціловує мама, яка шалена любов, як він її відчуває і спілкується з нею от кліпанням очей, коли він от вона говорить, Стасику мама прийшла, і ця дитина, от м'язо, він цвіте, він, ти розумієш, наскільки важливу справу ти робиш, коли навіть кожна людина, кожна дитина, навіть маючи такі діагнози, заслуговує на любов і не може бути приречена на самотність і якусь байдужість. І саме це дає місто добра. До нас приходять мами з поломаними ребрами, з вирватим волоссям. Мами, які не звикли навіть дивитися в очі, вони звикли дивитися тільки собі під ноги, які як особистість вбиті, розчавлені і не вірять в себе. І коли ти бачиш, що вона стала копірайтером, чи вона відкрила свою кав'ярню після цього, а ще вона приходить і дає лекції іншим, як вона справилася з такою бідою. Це надихає інших, і інші також не опускають руки, не віддають дітей до інтернату, бо вони там 3-4 дні нічого не їли. Інші вірять в себе, і інші стають добрішими, чуться ділитися. Наші мами щосереди готують обіди для безхатченків. В місті добра ми вирішили втілити ось таку чудесну модель, коли ми будемо приймати і одиноких бабусь, які зараз живуть на вокзалах, на вулиці, яких вже немає рідних, або в нас така є проблема, як чорні колектори, яких відібрали дім. І ці бабусі, вони абсолютно нікому не потрібні. Вони по мусорниках, вони не мають що їсти. І я подумала, як було б чудово, якби ці бабусі оселилися в місті добра. Які вони б стали бабусями нашим дітям і мамами нашим мамам. Вони передавали досвід, ліпили разом з ними вареники, допомагали доглядати дітей, поки мами йдуть на навчання. Це якась глибина, досвід. Вони б ділилися, можливо, своїми помилками, можливо, своїм переживанням. Ось такий, коли б ми поєднали три покоління, дитина, мама і бабуся, мені здається, ми ще більше зробимо. Ми додамо в наш цей реабілітаційний процес якусь таку любов особливу і глибину, яку можуть передати тільки оці бабусі. А для них це буде, знаєте, я ще комусь потрібна, я ще маю що віддати, я ще маю чим поділитися яким досвідом, я ще потрібна, це буде як новий ковток життя. Тому ми спеціально обладнали для бабусь поверх, який не має сходинок, який не має порогів, спеціальні санвузли, аби їм було зручно. Це особливинка міста добра і душа. Душа – така от глибина. То, пані Левченко, будь ласка, тримайте нас в курсі щодо прогресу будівництва і створення вашого міста добра. І розкажіть нам, будь ласка, у вас є тут в Канаді представники, через яких ми можемо долучитися, допомогти місту добра. Як їх знайти, які там, як їх звати, де це є? Це організація «Потічок надій». Чому надій? Тому що наша співпраця розпочалася з історії однієї дитини,
яка абсолютно не мала шансів на життя, і лікарі навіть пропонували евтаназію цій дитині, тому що в неї дуже багато всіляких вад було, коли вона народилася. Її звали Надія. І от завдяки нашій співпраці Надійка зараз ходить. Це чудесна, розумна, гарна дитинка з ямочками. Ну, чудесна дитина, життя в якої врятовано тільки тому, що в неї повірили. Історія була небайдужою. Це Ростик Гурський і Олеся, це подружжя, які створили організацію, назвали «Потічок надії». Вони в Саксатоні в Канаді. Вони дуже багато вже допомоги передали на Україну, об'єднали багато людей в Канаді. Розповідають про історії дітей, можливо, більш детальніше. Тому, якщо хтось може, має можливість нам допомогти, передати допомогу, будь ласка, зв'язуйтеся в Саксатоні. «Потічок надії», вони в інтернеті, «Stream of Hopes» організація, чудесне подружжя, чудесні люди, з якими вже багато років на зв'язку, і таким чином можна буде передати передачу, доєднатися донейтами до нашої справи і спасти не одну долю дитини і сім'ї. Дуже дякую, шановні глядачі. Це була розмова із керівником благодійного фонду «Я – майбутнє України», який відстоює права дітей в Україні, Мартою Левченко. Марто, дуже дякую вам за розмову і всього найкращого вам. Будемо в контакті. Дякую, дуже чекатимемо. Любимо вас.